що? Це закон про вплив на альтернативу. Один із її лідерів. Вітаю слухачів радіо Ритм FM. Це програма про політику офтоп, в якій ми говоримо з політиками про закулісся місцевої влади. І сьогоднішнім гостем нашої програми є голова фракції «Голос» в Рівненській міській раді Роман Денисюк. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня. Сьогодні ми говоримо про розкол, власне, в партії «Голос» і у фракції «Голос», про які часто можна почути останнім часом. Власне, пане Романе, моє перше питання – наскільки ваша фракція є монолітною сьогодні? Такі процеси, які зараз відбуваються в «Голосі», це живий процес будь-якої партії, яка створюється і стає на ноги, і займає якесь своє політичне місце в політкомі. Ми візьмемо, наприклад, «Силу людей», я думаю, та інші такі політичні сили, як там «Батьківщина», «Європейська солідарність», вони також переживали такі внутрішні процеси, де відбувалася, по суті, конкуренція, або навіть якісь напрямки, які важливі для реорганізації, для покращення, тому що, щоб далі рухатися, або повинні бути зміни в процесах, або зміни в людях. Тому я до цього ставлюся відносно природньо, тому що це процес, який треба пережити і рухатися далі. Оскільки ми йшли на вибори і декларували певні програмні цілі, це першочергове, яке є до виконання. Все інше – це другорядне, яке не має так сильно впливати на першу позицію виконання тих обіцянок і не переходження тих червоних ліній, які ми обіцяли нашим виборцям. Давайте повернемося до діяльності фракції в міській раді, адже іноді так само видається дивним і проскакує певна думка про те, що є певний розкол і всередині фракції «Голос». Що я маю на увазі? Дуже часто Микола Бляшин, ваш депутат, голосує в розріз тих загальної позиції більшості, до якої входить «Голос», або в розріз навіть самої позиції фракції. Щодо більшості, щодо голосування в більшості, у нас розходження є. І вони в більшості випадків, десь, я думаю, на відсотків 95-97 синхронно з цією фракцією. Є випадки, коли окремі депутати не голосують або голосують по-іншому. Ми це проговорюємо на засіданні. Якщо в нас є, немає єдиної думки і людина не хоче голосувати в певну міру своїм якимось переконанням, тоді голосує, але зазвичай в нас так відбувається, в більшості випадків це Микола, в нього є свій характер, в нього своя позиція, вона не завжди співпадає, але таких, здається, питань було там один, два чи три. Тобто це невелика така кількість. Один із телеграм-каналів, зокрема «Щирлець», написав про те, що Микола Бляшин претендує на керівництво фракції, що нібито якраз розкол в Києві призвів до того, що так само хочуть змінити керівництво фракції. Є це, немає, і як ви прокоментуєте такі чутки? Є одна хороша фраза, яку мені не нещодавно сказали. Це фраза одного з досвідчених політиків. Якщо ви збираєтеся йти в політику, то розраховуйте на те, що 90% вашої діяльності буде спрямовано на те, щоб ви будете боротися всередині. Такі реалії, і я це також бачу, тому в нас внутрішня конкуренція завжди є, і це нормально. Те, що хтось хоче мати вищу позицію, більше впливу, це також нормально. Тому в нас в фракції є положення про роботу фракції, в якій ми декларували, що ми змінюємо голову фракції декілька разів за всю каденцію для того, щоб дати можливість всім депутатам спробувати цей процес управлінський. І тут абсолютно не йде мова про те, що хтось більш впливає чи менш впливає. Тут йде більш про принципи і цінності, які також я підтримую. Тобто можна очікувати, що найближчим часом Микола Бляшин очолить фракцію, а Роман Денисюк стане рядовим членом цієї фракції? Я б не так би це став. Я б сказав, що по положенню у нас може бути голова фракції не більше два рази, два роки підряд. Далі йде зміна голови фракції,
якщо є кандидатура, то бажаюча кандидатура, то це має бути слідуючий по алфавіту. Вважаю, що це нормально. Вважаю, що це нормально, і я це вітаю, оскільки для того, щоб далі йти в політику, і хто хоче на слідуючі 5 років, досвід, який ти можеш отримати зараз в цій каденції, треба в нього витягувати все. Чи буде Микола головою фракції, чи не буде, побачимо це далі. Тобто мають вибирати депутати. Але сам Микола, він заявляв про те, вам от відкрито він збирався, наприклад, на засіданні фракції, вставав і казав, я хочу очолити фракцію. Там в нього були такі амбіції, і він про це озвучував, що він в цій каденції хотів бути головою фракції. Ну, маю на увазі на початку каденції. Можна побачити в деяких депутатів, щоправда, не вашої фракції, а можливо і вашої, є така практика, що на засіданні фракції депутати визначають собі плюсиками і мінусиками, як голосувати за те чи інше питання. У вас є така практика? Так, дивіться, це нормально, коли в кожного депутата є список порядку денного, в якому визначено позицію, як має голосувати фракція. Це перше, дає можливість не запам'ятовувати 300 питань на пам'ять, бо це нереально. Друге, це дисциплінує і дає менше можливості зробити помилок під час голосування. Тому що інколи, як ми бачимо, 1-2-3 голоса, навіть в останніх голосуваннях показували, що рішення проходить або не проходить. Ну так, але це трошки обмежує волю самих депутатів, адже якщо фракція, наприклад, мені диктує, що я маю підтримати це рішення, а я категорично проти. Окей, я тоді по-іншому поясню. Плюсики і мінусики ставляться на засіданні фракції. Тобто, коли кожен депутат присутній, і коли при розгляді ми вмотивовуємо, чому треба так чи по-іншому голосувати. І якщо той чи інший депутат не був або не ходить на фракції, то так, да, ти мусиш, друже, виконувати те, що прийняла команда. Хочеш впливати? Тоді приходь, регламентуй, вивчай. Це нормальна практика, і я до цього дуже позитивно відношуся, особливо тоді, коли ще ставиться плюсик або мінусик з приміткою «чому». Ну, але тоді, можливо, недоцільно ходити на сесії. Власне, якщо є позиція фракції, голова фракції приходить, викладає позицію фракції всіх депутатів своєї фракції, говорить, наші депутати будуть голосувати так, і тоді ми сесію зводимо до голосування голів фракцій. Ну, це був би ідеальним варіант, коли нам не прийшлося б сидіти цілий день, оскільки, якби був би такий юридичний момент, то це б набагато було б легше. Але є така технічна процедура, яку треба, а інколи я вам скажу так, що під час засідання ми можемо змінювати свою думку, бо приходить доповідач, бо з'ясовуються якісь певні обставини. І тому якраз засідання має свою користь тим, що є обговорення. Депутатська фракція формує свою позицію на сесію, а під час сесії ми її дотримуємося по максимуму, якщо немає якихось певних моментів під час сесії. Ну, наприклад, прийде якась бабуся і дасть ту інформацію, розповість більше. Ну і депутати дивляться, що да, все-таки тут треба підтримати, тому що це нормальне людське питання. Зміна керівника фракції, зокрема на Миколу Бляшина, вона не призведе до того, що пані Марина буде вимушена звільнитися з посади, адже доволі часто Микола Бляшин критикує міського голову. Дивіться, Марина займає позицію, яка йде від голосу. На сьогоднішній день Микола Бляшин не є членом партії і не може впливати на те чи іншу квоту голосу. Це щодо Марини Кузьмичової. Чи голови фракції, чи не голови фракції, це також залежить, ну, крім того, що депутати мають голосувати, так само має бути партійна лінія. Тому це рішення може бути, може і не бути, все залежить від цих двох чинників.